Пане генерал-майору, прикордонний комітет коригування. Доброго дня. Прикордонний комітет коригування виконує бойові завдання в межах визначеного району оборони з переднім краєм по рубежу. Та ворожому склад БК у взаємодії з 95-ю бригадою. Стати зараз противником, точно їм літаємо, перевіряємо. Служимо українському народу. Щодо облаштування, всі позиції облаштовані окопною системою. Зараз наш 82-й міномет працює по противнику і СПГ. Добре. В разі виявлення ворожої техніки, вони зараз повідаються в собою склад собі. Так, так. Саме головне це, щоб не було паніки і страху. Слава Україні! Я щиро вдячний вам за вашу службу, за те, як ви любите нашу державу, як ви відстоюєте її незалежність і майбутнє. Завдяки вашій мужності, щоденній радній праці, сьогодні прикордонник сприймається як дійсно зразок честі, гідності, хто нам спеціально пожертвував. Я дуже вдячний вам за те, що сьогодні дійсно прикордонники в такій повазі всього українського народу. Дякую вам. Дякую.